Шахет-136 іранського виробництва. Саме за допомогою таких дронів камікадзе Російська Федерація завдає ударів по критичній інфраструктурі та іншим об'єктам на території України. Смертоносне залізяче, начинене електронікою та вибухівкою. Минулого місяця наші захисники збили в районі Одеси. Тепер це предмет дослідження для українських розвідників. Даний БПЛА наводиться по GPS-координатам. Зарані заданий двигун їхнього 4-циліндровий двигун власного виробництва іранської фірми МАДО, двигун модель ND550, аналог німецького двигуна. В простонароді, як наші люди їх люблять називати, мопед. Фахівці ретельно вивчають кожен подібний екземпляр, аби краще знати, яку зброю використовує проти нас ворог та бути готовими до ймовірних атак. Ми розуміємо також, що держава-терорист концентрує сили і засоби для можливого повторення масованих ударів по нашій інфраструктурі, перш за все енергетичній. Наші захисники в небі над Україною збивають переважно більшість ворожих безпілотників, але Росія продовжує масово запускати їх у наш бік. Так, значно зараз менше кілька днів застосування, і, ймовірно, що не так швидко їх можна підвести, доставити в певну точку, звідки вони їх запускають, а можливо їх вже і в розібраному вигляді збирають. Відповідно, можливості країни, такої як Іран, теж не безмежні. Іранську розробку росіяни намагалися представити як власну, перейменувавши шахеди на «Герань». Та весь світ не має жодних сумнівів. Іран є співучасником російських воєнних злочинів. Насправді Іран, передаючи зброю Росії для ведення війни в Україні, порушує резолюції Ради безпеки ООН. Другий момент, що міжнародна спільнота дуже чітко кваліфікувала дії Ірану, який став фактично на бік Росії в війні проти України. Днями в Ірані все ж визнали, що постачали ударні дрони до Росії. Здебільшого, через беззаперечні докази, зібрані протиповітряними силами України. Цей витвір підсанкційного іранського військпрому українські зенітники виловили у Чорному морі поблизу Одеського узбережжя понад місяць тому. Його ураження відбулося із-за того, що уламок нашої ракети попав в картер, в масляний картер цього двигуна, із-за чого відбувся витік масла. І із-за того, що відбувся витік масла, в нас створилося тиск у двигуні, в циліндрі, і вибухнув сам циліндр цього двигуна. Це розвідувально-ударний безпілотник «Мохаджер-6». Він потужніший за шахедів, чимось схожий на турецький «Байрактар», який використовують Збройні сили України. Фахівці розібрали цінну здобич на гвинтики і знайшли докази її іранського походження. Наприклад, ось напис офіційної мови Ірану – «Фарсі». Також ми порівняли цей безпілотник із раніше представленими безпілотниками цієї компанії, які ми знайшли в мережі інтернет. Дуже багато є виставок, на яких вказаний був саме цей безпілотник. І по його розмірам ми також дізналися, що це саме він. Стало зрозумілим і те, з чого Іран, який десятиліттями перебуває під санкціями, створив такий сучасний зразок озброєння. 3/4 всіх комплектуючих складають американські комплектуючі. Є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція. Є Австрія, є навіть українського виробництва. Один компонент, але він є українського виробництва. Зараз наші служби дізнаються, як він зміг туди попасти. Тим часом українські оборонці продовжують детально вивчати конструкцію ворожих безпілотників, аби знищувати їх було простіше. Ніна Коломієць, Марія Бібік, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.